Питання Чритамрита, Аділила, Глава 1, Духовний вчитель, вірш 1. гурун іша Бактан Иша тат пракашан Пракашamчата Чакти, Кришна санг'якам. Складаю шанобливі поклони духовним вчителям, відданим Господа, втіленням Господа. Його повним часткам, його енергіям та самому предвічному Господу Ші Кришні Чайтані. 2. Гао Додає Чайтанянандо Сагодито Гаододаєкушпавантовчи Тамонодо Я складаю шанобливі поклони ще кришні Чайтані та Господеві Нітянанді, що подібні до Сонця та місяця. Вони одночасно зійшли над обрієм Гауди, щоб розігнати морок невігластва і так дивовижним чином дарувати благословення всім. 3. Ядавайтам Раммопани Шадитада тануба, я атмантариями порушайти сосьямша вибава, Шадайшари Пурно яйбаван, саваямаям. На Кришна Те, що у панішади описують як безособистісний браман, це лише сяйво Його тіла, а Господь званий над душею, це лише його локалізована довершена частка. Господь Чайтаня – це сам Кришна, Верховний Богособа, сповнений шістьох багатств. Він абсолютна істина і не має іншої істини вищої за нього, чи рівної йому. 4. А на чират короная -да ва тирна кало самар поэтому нато двала расам сабактишям харі пората сундара дити кадам ба сандіпіта сада хридай кндре спурутува шачі нандан Нехай верховний Господь, що його знають як сина Шиматиша чи трансцендентно проявиться в Найпотаємнішому куточкові вашого серця, сяючи, немов розтоплене золото, він зі своєї безпричинної милості прийшов в епоху калі, щоб дарувати те, чого не дарувало ще жодне із втілень найпіднесеніший і найосяйніший смак відданого служіння, смак кохання. 5. Праная Вікритир. Sladini šakti razmat e kat manava pibovi pura, de habedam gatauta, čajtan jakam prakatamaduna, tadvajam čajkam aptam, radhabhava dutisuali tam naomi ta krishna svarupam. Ljubovni stosunki širade takrishne, c transcendentni. Прояв внутрішньої енергії насолоди Господа. Рада та Кришна тотожно єдині. Однак вони вічно розділені. Нині ці дві трансцендентні тотожності знову з'єднались у формі Ші Кришна Чайтані. Я схиляюсь перед Ним, що проявив себе в настрої Шіматі Радарані з її кольором тіла, хоча він сам Кришна. श्रीराधया प्रणयमहिमा कीदृशवानय वा स्वाद्योयेनाद्भुतमधुरिम कीदृश वा मदीया सौख्यम् चास्यामदनुभवता कीदृशं वेतिलोभात् तद्भावाध्यासमजनै शचिगर्भसिन्धा हरिन्दो Бажаючи усвідомити велич любові Радарані, дивовижні якості в собі самому, якими завдяки її любові, насолоджується лише вона одна, і те щастя, якого вона дізнає, насолоджуючись солодким смаком його любові, Верховний Господь Харі, занурений в її почуття, з'явився з лона Шіматі Деві, як місяць з океану. Сім. Санкарша на кара на тоя шаї, гарбода шаї, чапай обди шаї, -ча Нехай шині тянанда рам -ам -ам -ні ніколи не сходить мені з думки. Санкаршана, шеша нага та три вішну, що лежать в океані карана, в океані гарбодака та в океані молока – це його повні частки та частки його повних часток. 8. Мая ти те в'я півай кунта локе порнай шварє шрі чатур в'юга мад'є Я віддаюся лотосовим стопам шрі нітянанди рами, що відомий як Санкаршана в Чатурв'юсі, складеній з Васудеви, санкаршани, та аніруди Він володіє всіма багатствами у всій їхній повноті і перебуває на Вайкунта-Лоці, далеко поза межами матеріального творіння. 9. Janda sanga Shayanga Shete Sakshat Karanam Yasya Ekansha Shripumanadi Deva Prapadye Ja prostirajus u poklonie stopam Shri Nityananda Rame, šo jeho častkový projav Карано дакашає вішно, який лежить в океані Карана, це первинний пуруша, повелитель ілюзорної енергії та притулок усіх всесвітів. Десять. Ясямшамшагарбодешаї, яннапябджам локасангалам. Лока срашту судика дамадатus прапад'є. Я простираюсь у поклоні стопам шинятянандирами, чиєю часткою є і Вішну. З пупа Гарбодакашає вішну виростає лотос, в якому народжується брама, творець Всесвіту. Стебло цього лотоса вміщує в собі безмір планет. Одинадцять. Паратма кіланам, пошта вишнурбати, дугдабдишаї, кшані бартаят каласоп'янантас, там шинітяна дарамам прападі. Я складаю шунобливі поклони стопам Ші шинітянандирами, чия вторинна частка вішну, що лежить в океані молока. Цей кширо докишає вішну, над душа всіх живих істот. Він підтримує всі всесвіти. Чешанага його наступна підчастина. 12. Магавишно Роджагаткарата Майясридяда тасяватра евайм э адвайта чая ишвараха. Господь адвайтачаря це втілення магавишно, і головна його функція через діяльність має творити космос. 13. Адайтам харіна дуайтат ачарям бактишам санат. Адвайта чаря машає. Тому що він невідмінний від гарі Верховного Господа. Його називають Адвайта, а тому, що він поширює вчення відданості, його називають Ачар'я. Він Господь і втілення відданого Господа, тому я приймаю в нього притулок. 14 Панчаттватмакам Кришнам бхактарупасварупакам, бхактаватарам, бактакям на мами Я складаю поклони Верховному Господові Крішні, що невідмінний від своїх аспектів відоного, втілення відоного, проявлення відоного, чистого відоного та енергії відоності. П'ятнадцять Джаятam Суратав Пангор, Мамамандама Тергати, Мацарвасопадам Боджа, Рада Маданамогана. Хвала Всемилостивим радіта Маданамогані. Я кульгавий та безголовий, але вони проводять мене і їхні лотосові стопи. Це для мене все. 16. Дів'я дрindда калпа друмада, Ромада, щема драт нагрashingha санасто, щема дратгаші лавинда дева, прештали би севьяма осмарамі. У храмі самоцвітів під побажай деревом у на осяйному троні сидять шиші рада говинда, і їм слугують їхні найближчі супутники. Я віддаю їм свої смиренні поклони. 17. Гопір, гопінат та гопінат, який є витоком трансцендентного смаку танцю раса, стоїть на березі у вамшіваті і причаровує пастушок співом своєї славетної флейти. Нехай всі вони дарують нам. Sweet Blah Slovenia. VISINTAZEI. Jai Jaya Shi Chetanya Jay Nityananda, Jaya Dwaita Chandra Jaya Gaura Baktavrinda, Slava Shichetani Tanyanandi, Slava Advaita Chandri, Slava Vsim Vidanim Shiguri, Hospoda Chaitany. 19. Eitinatakor Godiake Korea Chenat Masat, Eitini Racharan Bandon Tinemora nat. Ці три божества Вріндавани Мадан -Моган, Говінда і Копінат полонили серце й душу Гоудія Вайшнавів, послідовників Господа Чайтанії. Я поклоняюсь їхнім лотосовим стопам, бо вони володарі мого серця. Пояснення. Автор Ші Читання Черетамрити складає шанобливі поклони трьом божествам Вріндавини Рада Мадана Могані, Ші Рада Говінда Деві та Шірада Гопінатаджі. Ці три божества. Саме життя та душа вайшнавів бенгалії чи годі вайшнавів, які природно прагнуть жити у вріндавані, гоудія Вайшнави, які ні на йоту не відхиляються від заповідей учнівської послідовності, що йде від Шичитані апрабу, поклоняються божественному, повторюючи трансцендентні звуки, що призначені допомогти розвинути розуміння. Своїх трансцендентних стосунків з Верховним Господом, розвинути обмін смаками, расами взаємної любові та, зрештою, досягнути бажаного успіху в любовному служінні. Поклоніння згаданим трьом божествам відповідає трьом рівням духовного розвитку. Послідовники Ші Магапрабу ретельно дотримуються цих засад звертання до Господа. Годя Вайшнави найвищою метою ведичних гімнів. Вважають мантру складену з 18 трансцендентних літер, що оспівують Крішну як Мадана Мохану, Говінду та Гопіджанавалаву. Мадана Мохана – це той, хто зачаровує купідона Богокохання. Говінда це той, хто дарує втіху чуттям і коровам, а Гопіджана це трансцендентний коханець Гопі. Самого Кришну називають Мадан Моган, Говінда, Гопіджана та безліччю інших імен. Відповідно до його різноманітних ігор зі своїми відданими. Ці три божества Мадан Мохан, Говінда і Гопіджанавалаба мають відмінні чітко визначені якості. Поклоніння Мадан Могані належить до рівня відновлення наших забутих стосунків з Верховним Богом особою. Нині в матеріальному світі ми перебуваємо у повному невігластві щодо наших вічних стосунків з Верховним Господом. Пан Го! Стосується до тих, хто нездатний пересуватися власними силами. А мандаматеге, це той, кого надмірне занурення в матеріалістичну діяльність позбавило розуму. Таким людям ліпше не шукати успіху в кармічній діяльності чи у моглядних розумуваннях, натомість їм слід просто віддатись верховному Богові особі. Досконалість життя полягає в тому, щоб просто віддатися Всевишньому. Отож, на початку свого духовного життя треба поклонятися Маданамухані, щоб він привабив нас і позбавив прив'язаності до матеріального чуттєвого задоволення. Для віденого Неофіта обов'язково потрібно встановити стосунки з Мадана Мханою. Коли відений перебуває на рівні трансцендентного служіння і бажає служити Господові з сильною прив'язаністю до нього, він поклоняється Говінді. Говінда джерело всіх насолод. Коли з милості Крішни та відданих людина досягає досконалості у відданому служінні, вона стає здатна поклонятись Крішні як Гопіджанавалабзі, божеству, що дає насолоду дівчатам в раджі. Так Господь читання Магапрабу пояснив віддане служіння на трьох ступенях. І тому різні госамі встановили у Вріндавані для поклоніння ці три божества. Ці божества любі серцю всіх годя вайшнавів у вріндаванні. Які відвідують їхні храми принаймні раз на день, крім храмів цих трьох божеств у Вріндавані засновано багато інших храмів, як оце храм Рада Дамодари Дживу храм Шемасундари, Шемонанде храм Гокулананди Локанати та храм Рада Рамани Гопалбати -Госамі. З п'яти тисяч храмів нинішньої Вріндавани ці сім храмів, які може більш як 400 років, найважливіші. Гоудія це частина Індії між південним схилом Гімалаїв та північною частиною гір Вінд'я. Гаудію називають Арьяварта або країна Аріїв. Цю частину Індії підрозділяють на п'ять областей або провінцій Панча Гоудадеша, Сарасвата, Кашмір та Пенджаб, Каннєкубджа Утар Прадеш разом з сучасним містом Лакнау, мадя Гауда. Мадья Майтхіла біхар та частина Бенгалії та Уткала частина Бенгалії та вся Оріса. Года дещою подеколи називають Бенгалію. Почасти тому, що вона складає частину Майтхіли, а почасті тому, що столицю індійського царя Раджі Лакшман Сени називали гоуда. Цю древню столицю пізніше стали називати Гоудапур, а з часом Майяпур. Віданих Оріси називають. Уріями, відданих Бенгалії, Гаудіями, а відданих Південної Індії дравідами. Як Аріяварта складається з п'яти провінцій, так само Дакшинаття, Південна Індія, складається з п'яти провінцій, званих Панча-Дравіда. У провінціях Панча-Дравіди з'явилися чотири вайшнавські ачарі, великі авторитети чотирьох учнівських послідовностей вайшнавів, а також Шіпад Шанкарачарія, засновник школи Маєвади. З чотирьох вайшнавських ачарій, що їх усіх визнають годі Вайшнави, Ші Рамануджа Ачар'я з'явився на півдні Андра Прадеша в Магабхутапурі. ші Мадва Ачар'я з'явився в Паджикам поблизу в, в окрузі Мангалор, Шрі Вишнусуамі з'явився в Панді, а Шрі Німбарка з'явився в Мungгерапатані на самому півдні. Шрі Чатані Магапрабу прийняв лінію учнівської послідовності від Мадва Ачарії. Однак Вайшнави, що належать до послідовності, яка йде від нього, не визнають послідовників доктрини Таттвавада, хоча ті також проголошують, ніби належать до Мадо-сампрадай. Щоб чітко розмежувати себе від Таттаваді, які є відгалуженням від послідовників Мадви, Вайшнави бенгалії воліють називати себе Гоудія Вайшнавами. Шрі Мадвача знаний також як Шрі Гоуда Порнананда, а тому назва – Мадва Гоудія Сампрадая цілком пасує учнівській послідовності Гоудія Вайшнавів. Наш духовний вчитель Ом Вішнопад Шимат Бакти Сіданта Сарасваді Госами Магарадж прийняв посвячення у Мадва Гоудія Сампрадаї. 20. На початку цього твору, просто згадавши духовного вчителя, віданий Господа та Богоособу, я прикликав їхнє благословення. 21. Таке згадування знищує всі труднощі і дає можливість дуже легко досягнути бажаного. 22. Таке звертання має три складові визначення об'єкта, дарування благословень та складання поклонів. 23. У двох перших віршах я, як загалом, так і особисто складаю шанобливі поклони Господові меті поклоніння. 24. У третьому вірші я вказую на абсолютну істину, яка є найвищою сутністю. Такий опис дає уявлення про абсолютну істину. 25. У четвертому вірші я прикликаю Господнє благословення на весь світ. Я молюся Господові Чайтані, щоб він всім дарував свою милість. 26. У цьому вірші я також пояснив. Зовнішню причину з'явлення господа Читанії у цьому втіленні, а в п'ятому та шостому віршах я пояснив основну причину його з'явлення. 27. У цих шістьох віршах я відкрив істину щодо Господа Чайтані, а в наступних п'ятьох віршах я змалював велич Господа Нітянанди. 28. Далі два вірші пояснюють істину щодо Адвайте Прабу, А наступний вірш описує панчататву Господа, його повну частку, його втілення, його енергії та його відданих. 29. Отож ці 14 віршів складають сприятливе звернення і змальовують абсолютну істину. 30. Сабашрота байшнабере корі намаскар, ей сабашлокере корі арта бічар. Саба всім шрота слухачам, вайшнавери, вайшнавам, корі, віддаючи, намаскар, поклони, ей саба шлокера, усіх цих чотирнадцяти віршів. Корі я роблю арта, значення, вічар, аналіз. Я складаю поклони усім моїм читачам, вайшнавам і починаю пояснювати захований у всіх цих віршах смисл. 31. Шоколовий Суно Корі Екаман, чайтання, кришнер, шастра, матані, рупан. Сакала, о всі, вайшнава, віддані Господа. Суно, будь ласка, слухайте. Корі, роблячи. Екамана, із зосередженою увагою. Чайтання, щодо Господа Ши Чайтані Магапрабу. Крішнера, Господа Ши Кришне, Шастра, Свідоцтво священих писань мата відповідно до Нірупан рішення. Я прохаю моїх читачів, вайшнавів пильно читати і слухати цю засновану на явлених писаннях оповідь про Срі Кришну Чайтанню. Пояснення: Господь читання це абсолютна істина, сам Кришна. Це підтверджують свідоцтва з автентичних духовних писань. Іноді люди визнають якусь людину за Бога, не спираючись на явлені писання, а керуючись єдино своїми примхами та сентиментами. Натомість автор читання чарітамріти підпирає свої твердження цитатами з шастр. Так він встановлює, що шичитання Магапрабу це верховний Бог особа, 32 Krishna, guru, bhakta, sakti, abhatara, Krishna, hi, ruphe, karina, Господь Кришна насолоджується, проявляючи себе як духовні вчителі, віддані, різноманітні енергії, втілення та повні частки. Вони всі є шість сутностей в одному. 33. Тому я поклоняюсь лотосовим стопам цих шістьох розмаїтих проявлень одної істини. Прикликаючи їхнє благословення. 34. Я складаю шанобливі поклони духовним вчителям, віданим Господа, втіленням Господа, його повним часткам, Його енергіям та самому предвічному Господу ші Кришні чайтані. Пояснення Кришнадавска реч Госвамі, склавши цього санскритського вірша, примістив його на самому початку своєї книги, а тепер він його детально роз'яснить. Він складає шанобливі поклони шістьом началам абсолютної істини. Гурун стоїть у множині, бо кожного, хто дає духовні настанови, засновані на явлених писаннях, визнають за духовного вчителя. Є багато гуру. Які надають допомогу початківцям, показуючи їм шлях до свідомості Крішни, але є один гуру, який посвячує в повторення магамантри. Святих осіб, які дають настанови і допомагають розвиватися в свідомості Крішни, називають духовними наставниками. І духовний вчитель, який дає посвячення, і духовні вчителі, які дають настанови, рівні і тотожні проявлення Крішни. Дарма що стосунки з ними різні, їхнє призначення провадити зумовлені душі додому до Бога. Тому Кришнадас врач Госамі зараховує нітянанду прабу та шість Госамі до категорії гуру. Іша бактан стосується до Господа, як оце, Шивас Ші, Ші та всі інші такі послідовники Господа, що являють собою енергії Господа і якісно невідмінні від нього. Іша Аватара стосується до Ачарі, як оце Адвайта прабу, що є аватарою Господа. Тат Пракашан вказує на безпосередній прояв Верховного бога Особи Нітянанду Прабу та на духовного вчителя, який дає посвячення. Тадчахтігі стосується духовних енергій шахті. Гададгар, Дамодар і Джагадананда належать саме до цієї категорії. Внутрішньої енергії Господа. Ці шість начал проявляються по різному, але заслуговують однакового поклоніння. Кришнадас Кришнадаскеврадж розпочинає книгу поклонами їм усім, навчаючи нас, як слід поклонятися Господу Чайтані. Зовнішня енергія Бога, що зветься Мая, ні за яких умов не може торкнутися до Господа, як і темрява, не може існувати там, де є світло. Разом з тим Темрява, бувши тільки ілюзорним та тимчасовим покровом світла, не існує незалежно від світла. 35. Насамперед я складаю шанобливі поклони лотосовим стопам мого духовного вчителя, який дав мені посвячення, а також лотосовим стопам всіх духовних вчителів, які дають мені настанови. Шіладжіо Госамі у своєму трактаті «Бакті Сандарба 202 вказує, що мета чистого вайшнави неосквернене віддане служіння, яке слід виконувати в товаристві інших відданих. Спілкуючись з відданими Господа Кришни, людина розвиває відчуття свідомості Кришни, і в неї з'являється потяг до любовного служіння Господові. Так, Ступінь за ступенем, розвиваючи своє розуміння відданого служіння і смак до нього, людина наближається до Верховного Господа. Якщо людина прагне виконувати безкорисливе віддане служіння, вона повинна спілкуватися з відданими Ши Кришне, бо тільки завдяки такому спілкуванню зумовлена душа може розвинути смак до трансцендентної любові і так відродити свої вічні стосунки з Богом, у тому чи іншому з Його проявів. І в тій чи іншій расі трансцендентному смакові, яка одвічно притаманна цій істоті. Якщо людина розвиває любов до Крішни, діючи в свідомості Кришни, вона може пізнати верховну абсолютну істину, а той, хто намагається осягнути Бога просто через логіку, ніколи не досягне успіху і не отримає. Смаку до безкорисливого відданого служіння. Таємниця успіху полягає в тому, щоб покірливо слухати тих, хто досконало знає науку про Бога, а також служити під керівництвом наставника, відданий, який уже розвинув прив'язаність до імені, форми, якостей Верховного Господа, тощо може отримати настанови відповідно до свого особистого настрою відданого служіння. Йому немає сенсу марнувати час. На початкове усвідомлення Господа через логіку. Досвідчений духовний вчитель добре знає, як застосувати енергію свого учня в трансцендентному любовному служінні Господові, і тому він залучає відданого до якогось служіння, яке відповідає особистим нахилам учня. У відданого повинен бути лише один духовний вчитель, який дає посвячення тому, що всі писання забороняють приймати більше. Однак кількість духовних вчителів, які дають настанови, не обмежена. Назагал, духовний вчитель, який постійно наставляє учня в духовній науці, за якийсь час стає духовним вчителем, який дає йому посвячення. Слід завжди пам'ятати, що той, хто не хоче прийняти духовного вчителя і отримати посвячення, неодмінно зазнає поразки і не зможе повернутися до Бога. Людина може вдавати з себе великого віданого, але якщо вона не отримала належного посвячення, її шлях до духовного усвідомлення буде всіяний каменями спотикання і їй не вдасться покласти край матеріальному існуванню. Вона, як і раніше, залишатиметься його в'язним. Таку безпорадну людину порівнюють до корабля без стерна, нездатний досягнути місця свого призначення. Отож людина, якщо тільки вона хоче здобути прихильність Господа, обов'язково повинна прийняти духовного вчителя. Служіння духовному вчителеві має вирішальне значення. Якщо відданий не має можливості служити духовному вчителеві безпосередньо, він повинен служити йому, пам'ятаючи його настанови. Між настановами духовного вчителя та самим духовним вчителем нема ніякої різниці. Отож, коли духовного вчителя немає поруч, його повчання повинні бути гордістю учня. Якщо хтось вважає, що йому вже ні з ким не треба радитись, навіть з духовним вчителем, то самою цією думкою. Він завдає образи лотосовим стопам Господа. Той, хто чинить такі образи, аж ніяк не зможе повернутися до Бога. Згідно з настановами шастр, серйозний шукач мусить прийняти істинного духовного вчителя. Чиджівог осамі не радить приймати духовного вчителя з міркувань родинної спадковості, чи лише з уваги на суспільні чи релігійні традиції. Треба просто постаратись знайти духовного вчителя який справді володіє потрібними якостями, і поставити собі за мету розвинути під його проводом справжнє духовне розуміння? 36. Шіруб Сенатан Ші Бата Вагопала Бата Даса Рагоната Духовні вчителі, що дають мені настанови, це Шірупа гусами, Госамі, Шібата Госамі, шидіва госами, шигупал бата Госамі Ші Ші та Шіла Рагунат дас Госамі. 37. Гей Гуру ці шість осіб мої духовні наставники, і тому я складаю мільйони шанобливих поклонів їхнім лотосовим ступам». Пояснення. Визнаючи шість госвамі за своїх духовних наставників, автор чітко з'ясовує, що той, хто не кориться настановам цих вчителів, не може бути визнаний за Гоудія вайшнаву. 38. Є безліч відданих Господа. І найвидатніший з них Шівас такур. Я тисячі разів складаю шанобливі поклони їхнім лотосовим стопам. 39. Адвайта ачаря часткове втілення Господа і тому я складаю його лотосовим стопам мільйони шанобливих поклонів. 40. Нітянандарай. Рам – це повне Проявлення Господа. І я отримав від нього посвячення. Тому я складаю шанобливі поклони його лотосовим стопам. 41. Я складаю шанобливі поклони внутрішнім енергіям Господа, найголовнішою з яких є Ші Кададгар Прабу. 42. Господь Ші Кришна читанням Габрабу. Це сам Богособа. І тому я падаю ниць перед його стопами в безлічі поклонів. 43. Склавши поклони Господові та всім його спутникам, я відтак спробую пояснити ці шість різних сутностей в одному. Пояснення. У Верховного Бога особи багато безкорисливих відданих і всіх їх вважають за супутників Господа, що складають його оточення. Крішній слід поклонятися. Не одному, а разом з його відданими. Отже, ці розмаїті сутності вічно супроводжують абсолютну істину, і через них можна наблизитися до неї. 44. Хоча я знаю, що мій духовний вчитель це слуга Господа Чайтані, я також знаю, що він повний прояв Господа. За своєю сутністю кожна жива істота слуга Верховного Богоособи, і духовний вчитель також слуга Господа. Однак духовний вчитель це прямий прояв Господа. Переконаність у цьому дає учневі змогу розвиватись у свідомості Крішни. Духовний вчитель невідмінний від Кришни, тому що він прояв Крішни. Господня Тянанда, бувши самим баларамою, тобто першим прямим проявом чи поширенням. Кріш є первинний духовний вчитель, Він допомагає Господові Крішні в його розвагах і він слуга Господа. Кожна жива істота вічно є слуга Шій й Чайтані. тому духовний вчитель не може бути ніким, крім слуги Господа Чайтані. вічне заняття духовного вчителя поширювати служіння Господи. і робить Він це, виховуючи своїх учнів у дусі служіння. Духовний вчитель ніколи не проголошує себе Верховним Господом. Його вважають за представника Господа. Явлені писання забороняють людині удавати з себе Господа. Проте істинний духовний вчитель це найвірніший і найдовіреніший слуга Господа, і тому заслуговує на таку шану, як сам Кришна. 45. Згідно з виваженим судженням. Усіх явлених писань, духовний вчитель невідмінний від Кришни. Господь Кришна у формі духовного вчителя звільнює своїх відданих. Пояснення. Стосунки учня з духовним вчителем по суті являють собою його стосунки з Верховним Господом. Духовний вчитель завжди держить себе як найсмиреніший слуга Верховного Бога особи, проте учень мусить бачити в ньому доступний його очам прояв Господа. 46. Ачар'я мамвиджанія сарва намартябудисуєта сарвадева майоругу, слід знати, що ачар'я це я сам, і що його ніколи не можна ніяк зневажати. Йому не можна заздрити, вважаючи за звичайну людину, бо він представник усіх півбогів. Пояснення. Цей вірш цитата з Шімад Багаватам 11, 17, 27. Його промовляє Господь Кришна у відповідь на запитання Удгави щодо суспільного устрою з чотирьох соціальних та духовних станів. Кришна сказав цей вірш, пояснюючи, як Брамачарій повинен поводитися під опікою духовного вчителя. Духовний вчитель не має на меті насолоджуватись вигодами, які пропонують йому учні. Він, як батько, без дбайливої уваги батьків дитина не зможе стати зрілою людиною. І так само, без піклування духовного вчителя людина не зможе піднестися на рівень трансцендентного служіння. Духовного вчителя називають також ачаря, тобто трансцендентний викладач духовної науки. Манусамхіта 140, З'ясовує обов'язки Ачарі, пояснюючи, що істинний духовний вчитель бере на себе відповідальність за учнів, передає їм ведичне знання з усіма його тонкощами, і дає їм друге народження. Церемонія посвяти учня у вивчання духовної науки, називається упаніті, тобто наближення до духовного вчителя. Той, хто негідний наблизитись до духовного вчителя, не може отримати священного шнура, і це вказує на те, що він шудра. Священний шнур на тілі брамани, кшатрі чи вайші знак отриманої від духовного вчителя посвяти. Якщо шнур носять єдине, щоб хизуватися своєю родовитістю, він нічого не вартий. Обов'язок духовного вчителя дати учневі посвяту священним шнуром. А після цієї самскари, очисної церемонії, духовний вчитель, власне, починає навчати учня вед. Тому, хто народився шудрою, теж не заказаний шлях до такої духовної посвяти за єдиною умови, що духовний вчитель приймає його в учні. Духовний вчитель вповноважений дарувати учневі право бути браманою, якщо вважає його цілковито достойним цього. У ваю порані сказано, що Ачар'я це той, хто розуміє смисл усіх ведичних писань, може пояснити мету вед, дотримується поданих там правил і приписів і вчить своїх учнів діяти так само. Верховний богособа являє себе як духовний вчитель тільки зі свого безмежного милосердя. Тому всю діяльність Ачар'ї складає суто трансцендентне любовне служіння. Господові і нічого іншого. Він верховний слуга Господа. Кожному варто знайти притулок у такого непохитного відданого. Його називають Ашрая Віграга, Господній прояв або форма, в якої треба прийняти притулок. Якщо людина не має бажання служити Господові, але вдає з себе ачарію, вона тим самим зневажає Господа. І таке злочинне ставлення позбавляє людину права бути ачар'єю. Істинний духовний вчитель завжди з бездомісною відданістю служить Верховному Богові особі. Саме цей критерій вказує, що він пряме проявлення Господа та істинний представник шиїні Тінанди Прабу. Такого духовного вчителя називають Дева. Люди мирські, яких через їхнє бажання чуттєвих насолод переповнює заздрість та невдоволеність. Критикують істинних Ачарій. Однак насправді істинний ачар'я невідмінний від особи, а тому заздрити такому ачар'ї те саме, що заздрити самому Богові особі. Таке ставлення згубне для усвідомлення трансцендентного. Як уже згадано, учень повинен завжди вшановувати духовного вчителя як проявший Кришне. І водночас він повинен завжди пам'ятати, що духовний вчитель ні в якому разі не має права. Імітувати трансцендентні розваги Господа, духовні вчителі-ошуканці проголошують себе в усьому тотожними з Кришною, щоб собі на догоду визискувати почуття учнів. Однак єдине, що такі імперсоналісти здатні для своїх учнів зробити, це вести їх в оману, тому що їхня найвища мета злитися воєдину з Господом. Це суперечить засадам віданості. Істина ведична філософія це філософія Ачинтя Бгеда Абгеда татва, що проголошує все рівночасно єдиним з Богом Особою та відмінним від нього. Шила Рагунат Дасго самі підтверджує, що це істинне становище правдивого духовного вчителя, і каже, що думаючи про духовного вчителя, треба завжди пам'ятати про його близькі стосунки з Мукундою і Кришною. Шіла Діво Госамі у Бакті Сандарбзі 213 чітко визначив, коли чистий відданий бачить духовного вчителя та Господа Шіву як єдиних з Верховним Богом особою, він розуміє цю єдність як те, що вони дуже любі Господові, а не так, що вони всіма сторонами тотожні з ним. Ступаючи в Ровина Даси Госамі, чи Шіли Джіва Госамі, пізніші Ачарі, як оце Шіла Вішунат Такур, Підтвердили ці істини. У молитвах до духовного вчителя Шіла Вішнадча Кравертій Такур засвідчує всі явлені писання визнають, що духовний вчитель тотожний з Богом особою, бо він дуже дорогий і близький слуга Господа. Тому годія поклоняються Шілі гурудеві, духовному вчителеві, бажаючи в ньому слугу Бога особи. В усіх давніх писаннях з науки відданого служіння і в ближчих до нашого часу піснях шили Даси Такури, шіли Бахіноди такури та інших щирих вайшнаїв духовного вчителя завжди оспівують або як одного з наближених супутників Шіматі Радарані, або як проявленого представника шіли Нітянанди Прабу. 47. Слід розуміти, що духовний вчитель, який дає настанови, це особистість Кришни. Господь Крішна проявляє себе як наддуша, і як неперевершений відданий Господа. Пояснення. Шіла Кришнадас Кавірадж Гусамі проголошує, що духовний вчитель, який. Дає настанови це істинний представник Кришни. Сам Шикришна вчить нас зсередини і зовні як духовний наставник. Зсередини він вчить нас як параматма, наш невідлучний супутник, а зовні як духовний вчитель, що передає настанови Багават Гіти. Існує два типи духовних вчителів, що дають настанови. Один тип це звільнена особа, що повністю занурена в медитацію у відданому служінні. Другий це той, хто пробуджує духовну свідомість учня доречними настановами відповідно до конкретного випадку. Отже настанови з науки віданості поділяють на два типи. Одні допомагають учневі усвідомити об'єктивні моменти, другі суб'єктивні. Справжній ачар'я у повному розумінні цього слова наділений силою давати Крішну. Дарує учневі багатство повного духовного знання і так пробуджує його до діяльності у відданому служінні. Коли людина, отримавши настанови свідомого своєї сутності духовного вчителя, береться до служіння Господові вішну, тоді починається її діяльне віддане служіння. Різноманітна діяльність, що складає це віддане служіння. Відома як абгідея, тобто дії, що становлять обов'язок людини. Наш єдиний притулок Верховний Господь. А той, хто вчить, як наблизитися до Кришни, це діяльна форма Бога особи між Верховним Господом, що дає притулок, духовним вчителем, який дає посвячення, і духовним вчителем, який дає настанови, немає різниці. Якщо людина з невеликого розуму розрізняє їх. Вона чинить переступ у віданому служінні. Шіла Санатана Госамі ідеальний духовний вчитель, тому що він дарує притулок лотосових стіп Мадана Мухани. Навіть якщо через забуття своїх стосунків з Верховним Богом особою людина не здатна мандрувати вріндаваною, милість Санатани Госамі повертає їй можливість реально жити у Вріндавані і мати всі духовні благословення. Шрі Говіндаджі діє точно як Шікшагуру, духовний вчитель, що дає настанови. Він вчить Арджуну Багавадгіті. Він первинний наставник, бо він дає нам настанови і змогу служити йому. Духовний вчитель, котрий дає посвято, це особистісний прояв віграхи щіли мадани Мухани. А духовний вчитель, який дає настанови, особистісний прояв віграхи. Говінда говіндадеве. У Вріндавані поклоняються обом цим божествам. а Шіла гопінат це найвищий об'єкт любові в духовному усвідомленні. 48. Найвоупаєнте пачетінка ваєставиша браммаїша пікритамридда модасмаранта. Йунтара Багістану, бритам, Ашубам Відунван, Ачаря Чатєва Пушам, Сагатим Вянакти. Мі Господи, поети, трансценденталісти та знавці духовної науки не здатні були б повністю передати, якою мірою вони зобов'язані тобі, навіть якби їм було дароване життя довге як у брами. Тому що ти з'являєшся у двох постатях. Зовні як ачар'я і всередині як наддуша. І звільняєш втілену живу істоту, ведучи її до себе. Пояснення Цей вірш із Шимат 11.29.6 промовив Шрі Удава, почувши від Шрі Кришни вичерпний виклад науки про йогу. 9 Тим, хто завжди занурений у віддане любовне служіння, мені я даю розуміння того, як прийти до мене. Пояснення. Цей вірш з Багвадгіти 10.10 чітко з'ясовує, як Говінда дева дає настанови своєму істинному відданому. Господь. Проголошує, що відданих, які постійно занурені у трансцендентне любовне служіння йому, він просвітлює знанням про Бога і так винагороджує прив'язаністю до Нього. Це пробудження божественної свідомості, сповнює відданого захватом, і він насолоджується вічним трансцендентним смаком. Господь нагороджує таким просвітленням лише тих, хто відданим служінням розвинув. Переконаність у трансцендентній природі Бога особи. Такі люди знають, що верховна істина, тобто вседуховна і всемогутня особа, є одна і іншої, і немає, і що ця особа має повністю трансцендентні чуття, ця особа джерело усіх творінь. Такі чисті відані, завжди заглиблені в знання про Кришну, занурені у свідомість Крішни, обмінюються своїми думками та відкриттями так само, як. Великі вчені діляться своїми думками і обговорюють результати своїх наукових досліджень. Такий обмін думками щодо Кришни дає насолоду Господові, і він дарує цим чистим відданим повне просвітлення. 50. <паспорядок> Верховний Бог особа Сваям Багаван вчив браму і дарував йому самоусвідомлення. Пояснення. Є така приказка: Роби не Боже, той Бог поможе. Це твердження справедливе і в царині трансцендентного. В явлених писаннях багато прикладів того, що Богособа діє як духовний вчитель зсередини. Саме він був духовним вчителем, що дав настанови брамі першій живій істоті в космічному творінні. Спочатку, коли Брама був тільки створений, він не вмів користуватись своєю творчою енергією і впорядковувати космос. Перше, що він почув, був тільки звук, слово тапа, яке означає прийняття труднощів задля духовного усвідомлення, задля духовного просвітлення треба добровільно пройти крізь різноманітні труднощі, отримуючись від чуттєвої насолоди. Це відоме як тапася той, хто втішає свої чуття, аж ніяк не може усвідомити ні Бога, ні Божественне теїстичне знання. Отож, коли Брама, отримавши від Шій Кришни посвяту через звукову вібрацію тапа, почав виконувати аскези, він задовольнив вішну. І, завдяки трансцендентному усвідомленню, зміг побачити трансцендентний світ. Шрі вайкунту. Сучасна наука здатна встановлювати зв'язок за допомогою матеріальних винаходів, як оце радіо, телебачення чи комп'ютери, але наука, яку завдяки своїм аскезам опанував Шрі брама, первинний батько людства куди витонченіша. Можливо, з часом вчені матеріалісти також дізнаються, як встановити зв'язок із світом вайкунти. Господь. Брама запитав Верховного Господа про його енергії, і богособа відповів на його запитання у шістьох наведених далі твердженнях. Ці настанови, які відтворено у Шиматбагватам 2,9 з 31 по 36, дав Богособа, виступаючи в ролі Верховного духовного вчителя. 51. Janam Paramaguchyammeya Dvigyana Samanvitam Sarahasyam Tadangam Chagri Hana Будь ласка, уважно слухай те, що я скажу тобі, бо трансцендентне знання про мене не тільки наукове, а й повне різних тайн. Трансцендентне знання про Господа Шикришну глибше за безособистісне знання про Браман. Тому що воно обіймає знання його форми та особистості, а разом з тим і знання всього іншого, що пов'язане з ним. Серед усього, що існує, немає нічого, що не було б пов'язане з Шейкришною. У певному розумінні немає нічого поза Шикришною, а проте ніщо не є Шейкришна, окрім його первинної особистості. Це знання являє собою довершену трансцендентну науку. І Вішно хотів дати Брамаджі повне розуміння цієї науки. Найсокровенніша таїна цього знання це розвиток особистої прив'язаності до Господа, що породжує неприв'язаність до всього, що не Кришна. Існує дев'ять альтернативних трансцендентних методів, щоб досягнути цього рівня. Слухати, прославляти, пам'ятати, служити лотосовим стопам Господа, поклонятись, молитись, допомагати, встановити братерські стосунки з Господом і все йому жертвувати. Це різні частини одного й того самого відданого служіння, сповненого трансцендентної таїни. Господь сказав брамі, що він задоволений ним, і тому його милістю ця таїна була відкрита брамі. 52 Yavanahamyatabavo astute Нехай моєю безпричинною милістю тобі відкриється істина щодо моєї особистості проявів якостей та ігор. Пояснення Трансцендентні особистісні форми Господа це таїна і ознаки цих форм, абсолютно відмінні від усього складеного з матеріальних елементів, також таємничі. Незліченні форми Господа, як оце Сундара, Нараяна, Рама та Гора Сундара, колір тіла цих форм, білий, червоний, жовтий, подібний до хмари, колір шяма та інші, його якості як чуйного до чистих відданих Богоособи. І як безособистісного брамана для сухих умоглядних мислителів, його надзвичайні діяння, коли він піднімає пагорб, гувардан бере за себе 16 тисяч цариць у двариці, чи танцює танець раса з дівчатами в раджі, поширившись у стільки форм, скільки дівчат бере участь у танці, ці та численні інші надзвичайні дії та якості є тайно. Один аспект цієї таїни науково представлений у Багавадгіті, яку читають і які поклоняються у всьому світі найрізноманітніші вчені. До неї існує стільки тлумачень, скільки є філософів емпіриків. Істинне знання цих таїн відкрилося брамі суто через нисхідний процес, без допомоги висхідного, милість Господа. Сходить на відданого браму, а тоді від брами вона сходить до наради, від наради до в'яси, від в'яси до шукодеви і так далі ланцюгом істинної учнівської послідовності. Своїми зусиллями ми не відкриємо таїни Господа, вона відкривається тільки з його милості гідним відданим. Ці таїни поступово відкриваються відданим різного рівня відповідно до міри, якою вони розвинули в собі бажання служити. Іншими словами, імперсоналісти, які покладаються на силу свого обмеженого знання та на свою відразливу звичку будувати спекулятивні умовиводи, нехтуючи смиренністю і служінням у згаданих формах, як ото слухання та оспівування святого імені, не здатні проникнути в таємничу сферу трансцендентного, де явлена верховна істина трансцендентна особа, вільна від найменшої скверни матеріальних елементів. Якщо людина відкриває таїну Господа, вона піднімається над безособистісним аспектом, що його усвідомлюють звичайні шукачі духовного, які просто намагаються увійти в духовну сферу з матеріального рівня. 53. Агам ейва, сам ейва грийнання дядсадасадпарам, пашчадахам ядедача йовашишітасосмягам Агам я богособа, Ева безперечно. асам, існував. Ева тільки. Агре перед творенням. На ніколи. Аняд ніщо інше. Яд що. Сад наслідок. А причина. Парам найвищий. Пащад наприкінці. Агам я богособа. Яд що. Ейтад це творіння. Чад, також, Я хто? А та лишається. Са те, асмі є, агам я богособа. Перед творенням космосу існував тільки Я. Не існувало ніяких явищ, ні грубих, ні тонких, ні первинних. Після творення існую в усьому тільки я, і після знищення космосу тільки я вічно залишаюся пояснення. Агам означає я, а тому той, хто промовляє агам я, не може не бути особою. Філософи Маєваді трактують це слово агам як вказівку на безособистісний браман. Маєваді дуже пишаються своїм знанням граматики, однак будь-хто справді обізнаний з граматикою, здатний зрозуміти, що агам. Означає я і що я стосується якоїсь особи. Тому Богособа, описуючи брамі свою трансцендентну форму, використовує слово агам. Агам має конкретне значення, це не якийсь розпливчастий термін, який можна тлумачити як заманеться. Агам, коли це слово проказує Кришна, стосується до Верховного Богоособи і ні до кого іншого. Перед творенням. Космосу, і після його знищення існує тільки Верховний Богособа та його супутники. Матеріальні елементи не існують. Це підтверджують ведичні писання. Дивова, ідам Ця мантра означає, що перед творенням не існувало ні брами, ні шиви, тому що існував тільки вішну. Вішну існує в своїй обителі на вайкунтах. У духовному небі є безліч Вайкунт. І на кожній з них перебуває вішну зі своїми супутниками та оточенням. У Багавадгіті також сказано, що хоча все творіння періодично гине, існує інша обитель, яка ніколи не гине. Слово творіння стосується до матеріального творіння, тому що в духовному світі все існує вічно, і там немає ні творення, ні знищення. Тут Господь вказує, що перед творенням матеріального світу він існував у всій повноті з усіма трансцендентними щедротами, посідаючи всю силу, все багатство, всю красу, все знання, всю славу і все зречення. Якщо мова заходить про царя, само собою виникає думка і про його секретарів, міністрів, воєначальників, палаци тощо. А що навіть цар посідає такі багатства можна. Тільки намагатись уявити собі велич Верховного Богоособи. Отож, коли Господь каже Ахам, слід, слід розуміти, що Він існує з повною могутністю з усіма своїми багатствами. Слово «ят» стосується до брамана без особистісного сяйва Господа. У Брамасамхіті 5.40 сказано: Тадбраманишка ламанан бхутам» Сяйво брамана поширюється безмежно, як от Сонце є планета у певному місці простору, хоча сонячне світло розходиться від цього джерела повсюди, так і абсолютна істина це верховний богособа, однак випромінення його енергії браман поширюється безмежно. З цієї енергії Брамана виникає творіння, як з енергії сонячного світла виникає хмара. З хмари падає дощ, завдяки дощу з'являються рослини. А рослини породжують квіти та плоди, що становлять основу поживи для багатьох інших форм життя. Так само осяйне проміння тіла Верховного Господа становить причину творення незліченних усесвітів. Сяйво брамана безособистісне, однак причина цієї енергії Верховний Бог особа. Брамаджоті походить. З нього, тим часом як він перебуває у своїй обителі на Вайкундах. Господь аж ніяк не безособистісний. Імперсоналісти не здатні зрозуміти джерело енергії Брамана і тому помилково вирішують, що найвища абсолютна мета це безособистісний браман. Проте, як сказано в Упанішадах, треба проникнути через без Безособистісне сяйво. І тоді можна буде побачити лице верховного Господа. Той, хто бажає дістатися джерела сонячного світла повинен пройти крізь сонячне світло, дістатися сонця, і тоді він зможе побачити панівне божество сонця. Абсолютна істина це верховна особа Багаван, як пояснено у Шімад Багаватам. Сад означає наслідок, а сад. Означає причина а парам стосується до найвищої істини, що трансцендентна до причини та наслідку. Причина творіння відома як магататва, тобто сукупна матеріальна енергія, а її наслідком є саме творіння. Однак на початку не існувало ні причини, ні наслідку. Вони постали з Верховного Богоособи, як постала з нього енергія часу. За це сказано у Веданта сутрі джанмат ясята. Джерелом Махаттатви, космічного прояву, є Верховний Бог особа. Це підтверджують знову і знову Шимад Бхагаватам та Бхагавад-гіта. У Бхагавад-гіті, 10.8 Господь каже: Ахам, сарвася прабава, я першоджерело всіх творінь. Матеріальний космос бувши тимчасовим. Подеколи проявлений, а подеколи не проявлений, однак його енергія бере свій початок з Верховного Абсолютного Господа. Перед творенням не було ні причини, ні наслідку, а був Верховний Богособа з усіма своїми щедротами та енергією. Слова пащад Аган вказують на те, що Господь існує після знищення космічного прояву. Коли Матеріальний світ зникає, Господь далі існує як особистість на вайкунтах. Коли творіння проявлене, Господь також існує такий, який Він є на вайкунтах і разом з тим, як над душа в матеріальних всесвітах. Це зазначено і в Самхіті 537. Голока Ейван і Васаті. Він цілковито і вічно присутній на Голоці в Риндавані, на вайкунці, але водночас він пронизує все, Акхілатма бгута. Всепронизуючий аспект Господа називають наддуша. У Багавадгіті сказано агам прабава». космічний прояв є прояв енергії Верховного Господа. Матеріальні елементи земля, вода, вогонь, повітря, ефір, розум, інтелект та оманне его це прояв нижчої енергії Господа, а живі істоти складають його вищу енергію. Енергія Господа невідмінна від нього. І тому насправді все суще це Кришна в його безособистісному аспекті: прямі промені сонця, сонячне світло і тепло, невідмінні від сонця, і водночас є відокремлені від сонця енергії. Аналогічно і космічне проявлення та живі істоти це енергії Господа, і їх вважають одночасно єдиними з ним та відмінними від нього. Тому Господь каже: Я є все. Адже все є його енергія і, отже, невідмінне від нього. Йова Шишіта Солос -Мягам вказує, що Господь є те, що лишається після знищення творіння. Духовний прояв не зникає ніколи, він належить до внутрішньої енергії Верховного Господа і існує вічно. Коли зовнішній прояв зникає з очей, духовна діяльність на Голоці та нарешті Вайкунт Триває далі, не обмежена матеріальним часом, якого в духовному світі не існує. Тому у Бхагаватґіті 15.6 сказано парамам мама обитель, з якої ніхто не повертається до матеріального світу, це найвища обитель Господа. 54 Ритертам ят пратиета на пратиета чатмани тад видят атману майям ятха бхасо без артхам цінності. Ят те що пратиета видається. На не пратиета видається. Ча безперечно. Атмані пов'язане зі мною. тат, те. Видят знай. Атманаха моя. Магаям ілюзорна енергія. Ядга, як то абгаса відблиск. Ядга, як тамага темрява. Те, що видається істиною, але не пов'язане зі мною. Це, безперечно, моя ілюзорна енергія, бо без мене нічого не може існувати. Така річ подібна до відблиску справжнього світла серед Темряви, бо у світлі немає ні темряви, ні відблисків. Пояснення. У попередньому вірші пояснена абсолютна істина та її природа. Окрім цього, щоб справді пізнати абсолют, треба зрозуміти також і відносну істину. Відносна істина, відома як мая, матеріальна природа, пояснена в цьому вірші. Мая не може існувати незалежно. Людей менш розумних зачаровує, дивовижна діяльність має, однак вони не розуміють, що за цією діяльністю криється рука Верховного Господа. У Багаватгіті девять десять сказано Маядекса чарачарам тільки під наглядом Крішни. Матеріальна природа діє і створює рухомі й нерухомі істоти. Істину природу має ілюзорного існування матеріального прояву, чітко пояснено у Шимад Абсолютна істина це реальна сутність, а існування відносної істини залежить від її зв'язку з абсолютом. Майя означає енергія, тому, як пояснено, відносна істина це енергія абсолютної істини. З огляду на те, що Збагнути різницю між абсолютною та відносною істиною складно, можна навести приклад. Абсолютну істину можна порівняти до сонця, яке сприймають через дві відносні істини відблиск світла і темряву. Темрява це відсутність сонячного світла, а відблиск світла це сонячне світло, яке в цій темряві. Відбивається від чогось і дає відблиск. Ні темрява, ні відбиток світла не існують незалежно. Темрява виникає, коли перепинити шлях сонячному світлу, приміром, якщо людина стоїть обличчям до сонця, її спина буде в тіні. Темрява можливо тільки якщо немає сонця, а тому вона залежить від сонця. Духовний світ порівнюють до реального сонячного світла, а матеріальний до області темноти, в якій сонця не видно. Чудові дивовижні прояви матеріального світу це суто спотворені відблиски вишнього сонячного світла абсолютної істини. Це стверджує і Веданта Сутра. Сутність усього, що можна тут бачити, криється в абсолюті. Темрява далеко від Сонця, і так само матеріальний світ далеко від духовного світу. Ведичні писання вчать нас не піддаватися чарові темних областей та мага, і натомість старатися досягти осяйних просторів абсолюту йогі дами. Духовний світ сяє сліпучим світлом, а матеріальний світ огортає темрява. У матеріальному світі, щоб розігнати темряву, потрібні світло сонця, місяця чи різні штучні жерела світла, особливо вночі, бо за своєю природою матеріальний світ вкритий темрявою. Тому Верховний Господь створив світлодайне сонце та місяць. Але в його обителі, як сказано у Багавадгіті 15.6, не потрібні ані сонячне, ані місячне світло, ані електрика, тому що там усе самосяйне. Усе відносне, тимчасове і віддалене від абсолютної істини називається майя невігластво. Ця ілюзія, як пояснює Багавадгіта, проявляється у два способи. Ілюзія нижчого порядку це інертна матерія, а ілюзія вищого порядку це живі істоти. Живі істоти названо в описі матеріального світу ілюзорними тільки тому, що вони заплутались в ілюзорній структурі і діяльності матеріального світу. Насправді живі істоти не ілюзія, бо вони частки вищої енергії Верховного Господа, і не змушені, якщо не хочуть, перебувати під покровом Маї. Діяльність живих істот у духовному царстві не ілюзорна, це справжня вічна діяльність. Звільнених душ. 55. Yadha Mahanti Bhutani Bhuteshwanu Pishta Praviшani Tata Tešuнаtešvaham. Yadha як Mahanti всесвітні. Бутані елементи. Бутешу в живих істотах. Ану, після. штани розміщені всередині. А праві штани розміщені зовні. Тата. -та, Тешу у них, на не. Те, що в них, агам. Я. Подібно до того, як матеріальні елементи входять у тіла всіх живих істот, і в той самий час лишаються поза ними всіма. Я. Існує всередині всіх матеріальних створінь, і водночас не в них пояснення грубі матеріальні елементи земля, вода, вогонь, повітря та ефір з'єднуються з тонкими матеріальними елементами розумом, інтелектом та оманнем его, і утворюють тіла матеріального світу. Але водночас вони перебувають і поза цими тілами. Будь-яке матеріальне утворення це не що інше, як сполука чи поєднання матеріальних елементів у різних співвідношеннях. Ці елементи існують і всередині тіла, і поза ним. Наприклад, хоча небо виповнює собою простір, разом з тим воно входить до складу тіла, подібно до цього Верховний Господь, причина матеріальної енергії, живе у матеріальному світі і водночас поза ним. Без його присутності в матеріальному світі космічне тіло не змогло б розвиватись, як без присутності духу не може розвиватись матеріальне тіло. Весь матеріальний прояв розвивається та існує завдяки тому, що Верховний Богособа входить в нього як параматма, чи то над душа. Богособа у своєму всепронизуючому аспекті параматми входить у кожну істоту від найбільшої до найменшої. Усвідомити його присутність може той, хто має одну єдину якість, покірливість і хто завдяки цьому смиренню віддається Господу. Наскільки людина розвиває смиренність, рівно настільки вона пізнає духовне, і це духовне усвідомлення, врешті-решт, дає можливість зустрітися з Верховним Господом особисто. Як одна людина зустрічається віч на віч з іншою, віддана Верховному Господові душа, розвинувши трансцендентну прив'язаність до Нього, всюди відчуває присутність об'єкта своєї любові. І всі її чуття з любов'ю служать Господові. Очі відданого, занурені в споглядання прекрасної пари париш, ради й Кришни. Що сидять на оздобленому троні під, побажай деревом у трансцендентному царстві вріндавини. Його ніс вбирає духовні аромати, що линуть від лотосових стіп Господа. Так само його вуха слухають тільки послання з Вайкунти, а руки обіймають лотосові стопи Господа та його спутників. Так, Господь проявляє себе чистому відданому всередині та зовні. Це одна з. Таїн стосунків відданості, що нерозривно зв'язують відного та Господа спонтанною любов'ю. Кожна жива істота повинна поставити собі за мету життя досягнути цієї любові. 56 Ейтават Ейваджим татва джигя. Атирека бихам я сарватра сарвада. Ейтават до цього ева неодмінно джим те про що треба запитувати. Татва абсолютної істини джина учнем. що щодо я. Аноя прямо. В'ятирека та не прямо. Яд хоч би що. «С'яд» – могло б бути. Сарватра всюди. Сарвада завжди. Тому той, кого цікавить трансцендентне знання, повинен завжди, прямо і непрямо, запитувати про це, щоб пізнати все пронизуючу істину. Пояснення. Ті, хто серйозно налаштовані дістати знання щодо трансцендентного світу, що простягається далеко поза межами матеріального світу. Космічного творіння повинні звернутися до істинного духовного вчителя, щоб прямо і непрямо вивчити цю науку. Треба зрозуміти, як засоби, що наближують до бажаної мети, так і перепони на цьому шляху. Істинний духовний вчитель знає, як упорядкувати життя і звички учня Неофіта. І тому серйозний учень повинен вивчати духовну науку в усіх її аспектах. Під проводом такого вчителя. Існують різні ступені та рівні процвітання. Комфорт та щастя, яких собі уявляє звичайна людина, що працює задля матеріальних досягнень, це найнижчий рівень щастя, бо має основою тілесний погляд на життя. Найвищий рівень таких тілесних насолод, що його доброчесною діяльністю може досягнути корисливий. Трудівник піднятись до рівня райських планет або до царства богів творців, наділених тими чи іншими силами. Однак щасливе життя на райських планетах тьмяніє в порівнянні зі щастям, яким тішаються в безособистісному брамані. А ця брамананда, тобто духовне блаженство без особистісного брамана, скидається на калюшку в сліді телячої ратиці. Якщо порівняти його з океаном любові до Бога, коли істота розвиває чисту любов до Бога, вона отримує від спілкування з Господом океан трансцендентного щастя, розвинути в собі відповідні якості, які дають змогу досягнути цього ступеня життя найвища досконалість. Слід намагатися придбати квиток додому до Бога. Ціна такого квитка сильне бажання дістати його. А воно пробуджується нелегко. навіть якщо людина безперервно виконує доброчесну діяльність упродовж тисяч життів. Усі матеріальні стосунки свого часу неодмінно розірвуться. Але якщо встановити стосунки з Богом особою, в якійсь певній расі ці стосунки не розірвуться ніколи, навіть після знищення матеріального світу, вдавшись до прозорого посередництва духовного вчителя, треба осягнути, що Верховний Господь у своїй трансцендентній духовній природі існує всюди. І що прямі й непрямі стосунки живих істот з Богом зберігаються скрізь навіть у матеріальному світі. У духовному світі є п'ять різновидів стосунків з Верховним Господом Шанта, Дася, Сакя, Вацалія та Мадгуря. Спотворені відображення цих раз можна бачити в матеріальному світі земля, будинок, меблі. Та інші нерухомі матеріальні об'єкти перебувають у стані шанта, тобто у стані нейтральності та німоти. Слуги натомість діють у стосунках дасії, взаємини друзів називають сак'я. Любов батьків до своєї дитини відома як вацалія. а стосунки закоханих становлять мадгур'ю. Ці п'ять різновидів стосунків у матеріальному світі просто спотворено відображають первинні, чисті почуття, які треба за проводом істинного духовного вчителя усвідомити і, скерувавши їх до Верховного Богоособи, довести до досконалості. Спотворені раси матеріального світу приносять повне розчарування. Якщо відновити ці раси з Господом Крішною, це принесе нам вічне життя, сповнене блаженство. Цей та попередні три вірші Чайтання Черітамрити взято з Шімат Багватом. Вони дають змогу зрозуміти місіонерську діяльність Господа Чайтані. Шімат Багватом складається з 18 тисяч віршів, і всі вони підсумовані у чотирьох віршах, починаючи від. Агам Евасам ева, Гре 53, і закінчуючи Яц'я Царватра Сарвада, 56. У першому з цих віршів, 53, пояснено трансцендентну природу Господа Крішни, Верховного Богоособи, другий, 54 вірш, 54 вірш, далі з'ясовує, що Господь не прив'язаний до діяльності матеріальної енергії, має. Живі істоти невід'ємні частки Господа Крішне схильні підпадати під владу зовнішньої енергії. Бо, незважаючи на свою духовну природу, вони ув'язнені в матеріальному світі в тілах з матеріальної енергії. Цей вірш з'ясовує вічні стосунки живих істот з Верховним Господом. Наступний 55 й вірш вчить, що верховний богособа. Силою своїх незбагненних енергій, одночасно єдиний з живими істотами та матеріальною енергією, і відмінний від них цю істину називають ачинтябе Татва. Коли індивідуальна жива істота віддається Верховному Господові Крішні, тоді вона може розвинути в собі природну трансцендентну любов до нього. Як віддатися Господу, ось що повинно найбільше хвилювати людину? У наступному, 56 му вірші сказано, що в кінцевому підсумку зумовлена душа повинна звернутися до істинного духовного вчителя і постаратися досконало осягнути матеріальний та духовний світи і своє власне місце в бутті. Слова «В'ятире» бьям прямо й непрямо у цьому вірші вказують, що треба вивчати віддане служіння у його двох аспектах. Прямому безпосередньо виконувати відане служіння і непрямому – уникати всього шкідливого для духовного розвитку. 57. Šikša gurus čabagavan, šiki pinča mali, jadpada kalpatarupala vašekarishu, lila svojem verarasam, labatej jašri. Čintamani, džajeti, hvala, hvala čintamani. Soma giri, soma giri, duhovni učitelj šudal po svetu. Guru, duhovni učitelj, me, mi, šikša guru. Духовний вчитель, що дає настанови ча і. Багаван верховний Богособа. Шикхи Пінча павичевими перами. Мауліги, чия голова, ят чиїх, пада, лотусових стіп, калпатару, як дерева бажань, Паллава, наче молоді листочки, шекхарешу біля нігтів на пальцях ніг. Ліла своям вара Розваг, закоханих. Расам смак лабате осягає. Джая шрі, Шиматі Радарані. Хвала, хвала чинтамані та Сома Гірі, духовному вчителеві, що дав мені посвято. Хвала, хвала духовному вчителеві, що дає мені настанови Верховному Богові особі, увінченому павичевими перами. Під захистом його лотосових стіп, що подібні до побажай дерев, джая шрі Радарані, втішається трансцендентним смаком. Кохання вічної супутниці. Пояснення. Цей вірш взято з Кришна Карнамрити, яку написав Вайшнава Санясі, на ім'я Такур, відомий ще за ім'ям Ліла Шука. Він палко прагнув увійти у вічні розваги Господа. Він 700 років жив у Вріндавані поблизу Брамакунди. Це водойма й досі існує у Вріндавані. Життя пес Біломангали також наведено в книжці Шівалаба Дігвіджая. Біломангала також з'явився на світ у 8-му сторіччі ери Шакка у провінції Дравіда і став найзначнішим учнем Вішнусвамі. У переліку храмів та монастирів, що його зберігають в монастирі Шанкарачарії у Двараці, біломанґло згадано як засновника місцевого храму Дваргадгіші. Служити своєму божеству він довірив Гарі Браммачарі. Учневі Валаби Бати. Біломангала Такора дійсно увійшов у трансцендентні розваги Господа Кришни. Що йому відкрилося, а також свої трансцендентні почуття. Він записав у книжці Кришна Карнамріта. На початку цієї книжки він складає поклони своїм гуру, і варто зауважити, що він усім їм поклоняється з однаковою шаною. Перший духовний вчитель, за якого йдеться у вірші, це Чінтамані. Одна з духовних вчителів, що давала йому настанови, бо вона перша показала йому духовну путь. Чінтамані була повією, з якою Біломанґло свого часу пов'язували близькі стосунки. Вона надихнула його стати на шлях відданого служіння. І що, саме вона, і що саме вона переконала його відкинути матеріальне існування заради того, щоб спробувати досягти досконалості в любові до Крішни, Біломанґала. Складає шану передусім їй. Далі він складає шану духовному вчителеві Сомагірі, який дав йому посвяту, а тоді Верховному Богові особі, який також був його духовним вчителем, що дає настанови. Він виразно вказує на Багавана, увінченого павичевими парами, бо Господь Вріндавани, пастушок Кришна, любив приходити до Біломангали, поговорити з ним і пригостити молоком. Складаючи хвалу Шій Кришні, Боговій особі, Біломангал розповідає, що Джая Шрі, богиня процвітання Шіматі Радарані, приймає притулок під покровом і голотосових стіб, щоб втішатись трансцендентною расою кохання. Весь трактат Кришна Карнамріта присвячений трансцендентним розвагам Ші Кришни та Шіматі Радарані. Ця книга, ця книга, яку читають та вивчають найпіднесеніші віддані Ші Кришня. 58. Ми не здатні на власні очі побачити присутність на душі, і тому він з'являється перед нами як звільнений відданий, такий духовний вчитель, невідмінний від самого Кришни. Пояснення. Зумовлена душа не здатна безпосередньо побачити Кришну, Верховного богоособу. Але до того, хто стає щирим відданим і серйозно береться до відданого служіння, Господь Кришна виявляє свою ласку і, щоб пробудити його приспану схильність служити Всевишньому, посилає вчителя, що дає настанови. Цей наставник доступний зовнішнім чуттям такої щасливої зумовленої душі, і водночас, з середини відданого провадить чайтягуру Кришна, що перебуває як духовний вчитель в серці живої істоти. 59. Тotо дух Sangamutrija satsus sadjetabu diман, Santa Eva Sia Cindanti мано via sangam oktibihi. Тому слід уникати поганого товариства і спілкуватися тільки з віданими. Своїми усвідомленими настановами такі святі особистості. Здатні розрубати вузол, що прив'язує людину до діяльності несприятливої для відданого служіння, пояснення. Цей вірш, що з'являється у Шімат 11.26.26, входить до складу так званої «Удава-гіти», в якій Господь Кришна вчить удаву. Цей вірш пролунав під час обговорення історії Пурурави та небесної кортизанки Урваші, коли Урваші покинула Пурураву, Розлука з нею завдала йому гострих страждань і змусила збагнути, як подолати свої гори. Сказано, що, аби пізнати трансцендентну науку, обов'язково треба уникати товариства небажаних осіб і завжди шукати товариства святих і мудреців, що вміють навчити трансцендентної мудрості. Могутнє слово таких самосвідомих душ проникає в серце, викорінюючи. Всі сумніви накопичені за роки небажаного спілкування. Для відданого Неофіта небажано спілкуватися з людьми двох категорій: з грубими матеріалістами, які тільки те й роблять, що задовольняють свої чуття, а також з людьми невіруючими, які не мають віри і не служать Верховному Богові особі, замість того служачи своїм чуттям та примхам свого розуму, звиклого до марних мудрувань. Люди мудрі, віддані пошуку трансцендентного свідотмення, повинні якнайретельніше уникати такого товариства. 60. Сатам прасангаан мамвір'я самвідо бванти хриткарна расаяна ката. Тадджошана дашпаварга вартмані шаддха ратир бхактір Сповнене духовної сили послання Господа можна належно обговорювати тільки в товаристві відданих, і слухати це послання в такому товаристві велика насолода. Перед тим, хто слухає відданих, швидко відкривається шлях трансцендентного пізнання, і він поступово набуває міцної віри, що належного часу розвивається в потяг до Господа та відданість йому. Пояснення. Цей вірш з'являється у Шимад Багаватам 32525, коли Капіладева відповідає на питання своєї матері Девахуті щодо шляху відданого служіння. І з поступом у відданому служінні цей шлях стає чим далі зрозуміліший і надихає чим далі більше. Без такого духовного натхнення, що приходить, коли ми виконуємо настанови духовного вчителя, прогресувати неможливо. Отже, мірилом рівня людини у відданому служінні. Є розвиток смаку до виконання цих настанов. Насамперед людина мусить розвинути впевненість, слухаючи про науку відданості від гідного духовного вчителя, далі спілкуючись з відданими і, намагаючись застосувати методи відданого служіння, яких навчає духовний вчитель у своєму власному житті, силою свого відданого служіння людина позбувається сумнівів та інших перешкод. Слухаючи послання Бога далі, людина розвиває міцну прив'язаність до трансцендентного служіння Господові. І якщо вона неухильно просувається цим шляхом вперед, вона неодмінно підніметься до рівня спонтанної любові до Верховного Бога особи. 61. Чистий відданий, який постійно з любов'ю служить Господові, то тожний з Господом, що завжди перебуває у його серці. Пояснення. Верховний Господь один і іншого немає, а отже, Він всемогутній. Він посідає незбагненні енергії, три з яких найголовніші. найголовніші. Він його вважають за одну з цих енергій, але ні в якому разі не за повелителя цих енергій. Повелитель цих енергій завжди Верховний Господь. Зв'язок цих енергій з ним спирається на основу вічного служіння йому. Жива істота на рівні зумовленого існування здатна з ласки Кришни та духовного вчителя знову відкрити в собі своє прагнення служити абсолютній істині. Тоді Господь являє себе у серці істоти, і вона розуміє, що Кришна перебуває у серці кожного чистого відданого. Насправді Кришна перебуває в серці кожної живої істоти, але усвідомити цю істину насилі тільки відданий. 62. Садаво грідаям магиям, садунам грідаям твахам, маданя те наджананти нахам те бьманагапи. Святі це моє серце, а їхнє серце я і тільки я. Вони не знають нікого крім мене, і тому я не визнаю своїми крім них нікого. Пояснення. Цей вірш із Шимат 9.4.68 з'являється у контексті історії про. Непорозуміння між Дурвасою Муні та Магараджою Амбарішою. Внаслідок цього непорозуміння Дурваса Муні спробував був убити царя Амбарішу, але щоб оборонити царя відданого, на місці подій з'явилася славетна зброя Бога, диск Сударшан-чакра. Коли Сударшина кинувся до Дурваси Муні, той став тікати в страхові перед тою зброєю і шукати захисту в усіх великих півбогів на райських планетах. Жоден з них не був здатний оборонити його. І тоді Дурва Самуні почав молитися до Господа вішно, благаючи прощення. Господь вішно, однак, порадив Дурва Самуні, щоб він, якщо хоче дістати прощення, звертався до Махараджі Амбаріші, а не до нього вішно. І ось тоді Господь вішно проказав цього вірша. Господь довершений. Йому невідомі труднощі, тож він має змогу від усього серця дбати за своїх відданих. Він турбується про те, щоб так чи інакше захистити всіх, хто прийняв притулок його стіб. Таку саму відповідальність покладено і на духовного вчителя. Істинний духовний вчитель піклується про те, щоб віддані, які віддались йому як представникові Господа, так чи інакше вдосконалювались у відданому служінні. Верховний богособа завжди дбає про відданих, які, прийнявши притулок його лотосових стіп, повністю присвятили себе розвиткові знання про нього. 63. Санта стейна гадабрита такі святі, як ти, самі є святими місцями. Завдяки своїй чистоті вони постійно подорожують з Верховним Господом і тому здатні очищувати навіть святі місця, Пояснення. цей вірш виголосив Магарадж Юдиштіра, звертаючись до Відури. Шимад 1, 13, Магарадж Юдиштіра вітав свого дядька, святого Відуру, що повернувся спрощі по святих місцях. Магарадж Юдиштіра сказав Відурі, що чисті віддані, як оце, Відура. Це уособлені святі місця, бо верховний богособа завжди з ними в їхніх серцях. Завдяки спілкуванню з такими відданими грішники звільняються від наслідків своїх гріхів, і тому, хоч би куди прийшов чистий відданий, це місце стає святим місцем прощі. Своєю значущістю святі місця зобов'язані присутності таких чистих відданих. 64 Таких чистих відданих поділяють на дві категорії: на особистих Господніх супутників парішати та відданих неофітів садаки. Пояснення. Досконалих слуг Господа вважають за його особистих супутників, а відданих, які стараються дійти досконалості, називають неофітами. Серед супутників Господа деяких приваблюють щедроти богоособи, інших стосунки закоханих з Господом. Відданим першого типу відводять місце у царстві Вайкунти, де вони виконують віддане служіння в стосунках пошани. А відданим другого типу надають місце у Вріндавані, де вони служать безпосередньо шикришні. Існує три категорії втілень Господа часткові втілення, якісні та вповноважені втілення. Пуруші та мація це приклади часткових втілень. 67. Брама, вішну та Шіва це втілення якостей творіння. До вповноважених втілень зараховують, наприклад, кумар царяпрітху та магамуні в'ясу, укладача вед. 68 Бог особа проявляє себе у формах двох різновидів: Пракаш та Вілас. Пояснення. Верховний Господь поширюється у свої особисті форми двох головних категорій: форми Пракаша, Господь Кришна проявляє задля своїх ігор, і зовні вони точно такі, як він сам. Коли Господь Кришна одружився у двараці з 16. Тисячами царівен він зробив це у 16 тисячах поширень пракаша. Подібно до цього, під час танцю Раса він поширив себе в абсолютно тотожні форми пракаша, щоб одночасно танцювати поруч з кожною гопі. Проте, коли Господь проявляє свої поширення Віласа, кожне з них виглядає дещо інакше. Господь Баларама це перше поширення Віласа Господа Крішни. А форми чотирирукого Нараїна на Вайкунтах поширюються з баларами. Між тілом Кришни та тілом баларами відмінності немає одне, що тіла в них різного кольору. Аналогічно, Шінараїна на Вайкунті має чотири руки, а Кришна тільки дві. Поширення Господа, що проявляють такі тілесні відмінності, звуться Віласа Вігра, 6.9.70. Якщо Богосова поширює себе у численні форми, кожна з яких невідмінна від нього зовні, як було коли Господь Кришна одружився з 16 тисячами царівен, а також під час танцю Раса, то такі форми Господа називають про проявленими формами пракаша Вігра. 71. Це дивовижно, як Господь ще Кришна, що є один і іншого такого немає, поширив себе у 16 тисяч подібних форм і в різних палацах одружився з 16 тисячами царівен. Пояснення це вірш із Шимат Баготом 1069-2. 72. Коли Господь Кришна оточений групами пастушок почав святотанцю раса, він, володар усіх містичних сил, став між кожною парою дівчат. Цей вірш також взято з Шимад Бхагаватам 10-33 САНКУЛАМ Діваукасам садаранам атяуцукябритатманам дато дунду байоне дурні петопуштапушпавріштая. <пілит> <пілит> Коли пастушки і Кришна отак зійшлися разом, кожна дівчина думала, що Кришна ніжно обіймає лише її. Прагнучи побачити цей танець, небожителі зі своїми дружинами, сотнями літаків, ширяли у небі над місцем цієї дивовижної розваги Господа. Вони сипали квіти і милозвучно били в литаври. Це ще одна цитата з Шімад Багаватам 10.33.34 75. коли численні форми всі однакові на зовнішність, проявлені одночасно, їх називають господніми формами. Пракаша Віграга. Це цитата із Лагу Багаватамріти 1.21, що її уклав Шіларупа Госамі. 76. Однак, якщо різні форми дещо відмінні одна від одної, їх називають Віласа Віграга. 76. Коли Господь своєю незбагненною енергією проявляє численні форми з різною зовнішністю, ці форми мають назву Віласа Віграга. Це ще одна цитата з Лагу Багаватамріти 1.15. 78. Прикладами Віласа Віграги є Баладева, Нараяна у Вайкунтадамі та Чатурв'юха – Васудев, Санкаршан, Прадюмна та Нєруда. 7980 енергії. Супутниці Верховного Господа поділяють на три різновиди лакшмі на вайкунці, цариці у двараці і гопі у вріндавані. Гопі найліпші з усіх, бо вони мають привілей служити шійкрішні предвічному Господові, синові царя Враджі. 81. Особисті супутники предвічного Господа Ші це його віддані, що тотожні з ним. Разом зі своїм почтом він довершений у своїй повноті. Пояснення. Кришна та його особисті поширення, невідмінні між собою за могутністю? Ці поширення пов'язані з дальшими підлеглими або слугівними поширеннями, яких називають відданими. 82. Тепер я вшанував відданих усіх рівнів, Поклонення їм, це джерело щастя у всьому. Пояснення той, хто хоче піднести молитву до Господа, насамперед повинен піднести молитви до його відданих та супутників. 83. У першому вірші я прикликав загальне благословення, а в другому я молюся до Господа в його певній формі. Ванде Срі Кришна Чайтання, Нітянандав Сагодіто, Гауда дає Пушпаванто, Читров Шандов та Ванде я складаю шанодою поклони Шрі Кришна Чайтання, Господу Шрі Кришні Чайтанні, Нітянандав та Господу Нітянанді, Сагаудіто, що одночасно зійшли. Гауда удає над східним обрієм Гауди, Пушпаванто сонце та місяць разом, Читрав дивовижним. Шам-дао, що дарують благословення. Та-ма-ну-дао, що розсіюють морок. Я складаю шанобливі поклони Ші Кришні Чайтані та Господу Нітянанді, що подібні до Сонця та місяця. Вони одночасно зійшли над обрієм Гауди, щоб розігнати морок невігластва, і так дивовижним чином дарувати благословення всім. 85-86 та 2, Бога особи, що колись з'являлись у Вріндавані. У мільйони разів, перевершуючи своїм сяйвом сонце та місяць, зійшли нині над східним обрієм Гаудадеші, західної Бенгалії, сповнені співчуття до занепалого світу. 87. З'явлення Шрі Кришна Чайтані та Прабуні Тянанди виповнило цілий світ щастям. 88, Як сонце і місяць своєю появою розганяють темряву і відкривають природу всього навколо, так і ці двоє братів розсіюють темряву невігластва живих істот і просвіщають їх у знанні про абсолютну істину. 90. Темряво невігластво має назву Кайтава, тобто засіб для обману. І починається з бажань виявити свою релігійність, поліпшити добробут, задовольнити чуття і звільнитись. 91. Дарма проджита кайта вода парамо, нірма царанам сатам, ведям васставам атравасту шивадам, та патрайон муланам, Шімад Бхагаватам, величне писання, яке склав на основі чотирьох первісних віршів В'ясадева, описує найпіднесеніших і наймилосердніших відданих і цілковито відкидає облудну дія, релігійність, засновану на матеріальних мотивах. Відкриває найвищий принцип вічної релігії, що вуістину спроможне визволити живу істоту строїстих нещасть і дарувати найвище благословення довершеного процвітання і знання. Хто виявить готовність слухати це писання зі смиренністю слуги? Той здатний одразу ж полонити Верховного Господа в своєму серці. Тому немає жодної потреби в будь-яких інших писаннях, окрім Шіман Паглетам. Уяснення. Цей вірш з'являється у Шимат Багватам 1.1.2. Слова Махамуні Кріте вказують, що Шимат Багватам уклав великий мудрець В'ясадева, кого іноді називають також Нараїна Магамуні, тому що він є втілення Нарайне. Отже, В'ясадева не звичайна людина, він наділений повноваженнями від Верховного Бога особи. Він уклав прекрасний Багватам, щоб розповісти про деякі з ігор верховного Богоособи та Уші Багватам чітко розмежовані істинна та облудна релігії. Як пояснює цей достовірний коментар на Веданта Сутру, що його написав сам автор Веданти, існує багато облудних вірувань, які скидаються на істинну релігію, але які нехтують істинну сутність релігії. Істина релігія живої істоти це її вроджена якість, тим часом як облудна релігія це форма невігластва, яке за певних несприятливих обставин укриває чисту свідомість живої істоти штучними покровами. Штучна релігія починає владарювати в розумовій сфері, а тим часом істинна релігія ледь живріє, приспана на дні свідомості. Якщо жива істота слухатиме з чистим серцем, вона зможе пробудити цю приспану релігію. Шлях релігії, який приписує Шимад Бхагутам, відрізняється від усіх форм недосконалої релігійності. В релігії можна виділити три напрямки: один шлях корисливої діяльності, два, шлях розвитку знання та містичних сил, і три. Шлях поклоніння та відданого служіння. Шлях корисливої діяльності кармаканда. Навіть оздоблений релігійними обрядами, призначеними підняти людину на вищі шаблі матеріального добробуту, все одно у шуканство, бо це аж ніяк не звільнить істоту від матеріальних страждань і не приведе її до найвищої мети. Жива істота споконвіку виборює собі свободу від мук матеріального існування, однак шлях корисливої діяльності проводить її або до тимчасового щастя, або до тимчасового Нещастя у матеріальному буті. Доброчесна корислива діяльність забезпечує людині становище, в якому вона може на якийсь час зазнати матеріального щастя, але хід дії приводять людину до матеріальних страждань та злиднів. Однак, навіть потрапивши в найдосконаліше становище матеріального щастя, неможливо звільнитися від мук народження, смерті, старості та хвороб. Тобто людина щаслива у матеріальному сенсі потребує. Вічної свободи, а цього мирська релігійність у формі корисливої діяльності не може дати ніколи. Шлях розвитку знання марга та шлях розвитку містичних сил йога марга так само ризиковані, тому що невідомо, куди ці непевні методи приведуть. Філософ емпірик у пошуках духовного знання упродовж численних життів може до краю напружувати свій розум в умоглядних міркуваннях. Однак, аж доки він досягне найчистішого ступеня добра, інакше сказати, коли він підніметься над рівнем матеріального мислення, доти він не зможе збагнути, що все походить з богоособи ваосудеви. Через свою прив'язаність до безособистісного аспекту верховного. Господа, він втрачає здатність піднятися до цього рівня васудеви, рівня трансцендентного розуміння, і тому нечистий стан його розуму зіштовхує його назад у матеріальне існування, навіть якби він і зійшов на найвищий ступінь звільнення. Це падіння стосує, стається через те, що йому бракує локус станді – місця опори служінні Верховному Господові. Що ж до містичних сил йогів, то це також матеріальні пута, які заважають іти шляхом духовного усвідомлення. Один німецький вчений, що став в Індії відданим Господа, сказав, що матеріальна наука може вже досягла визначних успіхів у підробці містичних сил йогів. Отож, він приїхав до Індії не в пошуках містичних сил, що ними володіють йоги, а пізнати шлях трансцендентного любовного служіння. Верховному Господові описаний у величному Шімат Завдяки містичним силам йог може набути матеріальної могутності і так на якийсь час позбутися страждань, пов'язаних з народженням, смертю, старістю та хворобами, таку тимчасову полегкість можуть дати і інші матеріальні науки. От проте вічної свободи від цих страждань містичні сили ніколи не забезпечать. Тому за вченням Баговати. Така релігійність це так само засіб дурити її прибічників. У Багавадгіті чітко сказано, що найвищий і наймогутніший йогмістик це той, хто здатний повсякчас думати про Верховного Господа у своєму серці і з любов'ю служити Господові. Шлях поклоніння незліченним девам та рядівним півбогам ще більш ризикований і непевний, ніж згадані вищі методи Кармаканди та Гянаканди. Поклонятись численним богам, як Турзі, Шіві, Ганеші, Сурії та безособистісній формі вішну, беруться люди, яких засліпило гостре бажання задовольняти чуття. Якщо це поклоніння виконувати відповідним чином, згідно з визначеними в шастрах обрядами, а це за нинішньої злиденної доби робити дуже важко, таке поклоніння, безперечно, може задовольняти бажання чуттєвих насолод. Однак успіх, який отримують такими методами, безперечно, минущий, і може приваблювати тільки невельми розумних такий висновок Багавадгіти. Жодна людина при своєму розумі не задовольниться такими тимчасовими благами. Жоден з трьох згаданих шляхів релігії не здатний звільнити людину від троїстих страждань матеріального існування, а саме від нещасть, що постають через власні тіло та розум. Від нещастя, що постають через інших живих істот і через півбогів. Натомість метод релігії, описаний у Шимад Багватам, може дати його послідовникам вічну свободу від троїстих нещасть. Багватам описує найвищу форму релігії повернення живої істоти до її одвічного становища у трансцендентному любовному служінні Верховному Господи, що не отруєне скверною. Бажань втішати свої чуття, діяти задля плодів діяльності чи розвивати знання, аби злитися з абсолютом і стати єдиним з Верховним Господом. Будь-який метод релігійної практики, що заснований на бажанні чуттєвої насолоди, грубої чи тонкої, слід розцінювати як облудну релігію, бо такі методи неспроможні надати їхнім послідовникам постійного захисту. Слово проджіта вжити тут недаремно. Означає довершений, а слово «уджіта» означає відкидання. Релігійність у формі користолюбної діяльності це метод непрохованого задоволення грубих чуттів, а розвиток духовного знання з надією злитися з абсолютом це метод тонкого чуттєвого задоволення. Таку облудну релігійність, засновану на задоволенні своїх грубих та тонких чуттів, Багавата Адгарма цілковито відкидає. Багавата Дхарма – це трансцендентна релігія, що являє собою вічну діяльність живої істоти. Багавата Дхарма, тобто релігійні засади, викладені у Шімад Бхагаватам, що йому за відний курс служить Багавад Гіта, призначена для звільнених осіб найвищої категорії, байдужих до чуттєвої насолоди, що її дає облудна релігійність. Найперша і найголовніша турбота в розумі корисливих трудівників, поборників прогресу, філософів емпіриків та шукачів спасіння, як поліпшити своє матеріальне становище. А от віддані Всевишнього Бога не мають таких егоїстичних бажань, вони служать Верховному Господеві задля його задоволення, Ші Арджуна, бажаючи задовольнити свої чуття новоствореною роллю так званої доброчесної особи, що не чинить насильства, спочатку вирішив не брати участі в битві. Однак, коли він твердо став на засади Баґвата Дгарми, яку вінчає повна відданість волі Верховного Господа, він змінив своє рішення і погодився битись задля задоволення Господа. Аржуна сказав тоді: «Нашто того смерділа бдга. Тадпрасададмая чута стито смігата сандега карішєва чанамтава. Любий Кришно, о, безпомильний, моя ілюзія розвіялась. З твоєї милості пам'ять повернулась до мене. Тепер я, сповнений в рішучості і вільний від сумнівів, готовий діяти відповідно до твоїх настанов. Багатгіта 18.73 перебувати в такій чистій свідомості це природне становище живої істоти. Отож, якщо якась так звана релігія порушує цю бездомісну чистоту духовного становища живої істоти її слід мати за облудний релігійний шлях. Істинна форма релігії це спонтанне любовне служіння Всевишньому Богові. Ці стосунки живої істоти з абсолютним Богом особою в служінні вічні. Богоособу описують як васту чи сутність, а живих істот як вастова. Чи незліченні взірці цієї сутності у відносному існуванні стосунків, які пов'язують ці частки з найвищою сутністю, ніколи не знищити, бо вони сама природа живої істоти вічно їй притаманна. Через стикання з матеріальною природою живі істоти виявляють різні ознаки хвороби матеріальної свідомості, вилікуватись від цієї матеріальної хвороби ось найвища мета людського життя. Лікувальні заходи проти такої хвороби називаються Бхагавата Дхарма чи Санатанадгарма, істина релігія. Ось це й описано на сторінках Шімад Бхагаватам. Тому кожен, хто завдяки своїм доброчесним діям у попередніх життях прагне слухати Шімат Бхагаватам, одразу ж усвідомлює присутність Верховного Господа у своєму серці і вивершує місію свого життя успіхом. 92. Найгірша облуда це бажати звільнитись, злившись з Усевишнім. Цей шлях обману назавжди знищує бажання з любов'ю служити Кришні. Пояснення. Бажання зануритись у безособистісний браман. Найвитонченіша форма атеїзму. Той, хто погоджується розвивати такий атеїзм, схований під гаслом звільнення, повністю втрачає змогу йти шляхом відданого служіння. Верховному Боговій особі. 93. Префікс «пра» у зацитованому вірші Шіман Багвата вказує на те, що бажання звільнитись відкинуто повністю. Це зауваження ще самі великого коментатора Шіман Багвата. 94. Будь-яка сприятлива чи несприятлива діяльність, яка перешкоджає виконувати трансцендентне любовне служіння Господу Ші це діяльність у темряві невігластва. Поетичне порівняння Господа Чайтані та Господа Нітянанди до Сонця та місяця містить в собі особливий смисл. Живі істоти це духовні іскри і їхнє споконвічне становище віддано служити Верховному Господові у повноті свідомості Кришни, так звану побожну діяльність та всілякі ритуальні. Відправи, доброчесні й недоброчесні, а також бажання втечі з матеріального існування вважають за покриття на цих духовних іскрах. Живі істоти повинні звільнитися від цих зовнішніх покровів і повністю присвятити себе свідомості Кришни. Господь Читання та Господня Тянанда з'явилися з метою розвіяти темряву в душах. Перед їхнім приходом. Всіляка Така поверхова діяльність живих істот вкривала їхню свідомість Кришни, але після появи цих двох братів людські серця очищуються, і люди повертаються до свого істинного становища в свідомості Кришни. 95. Чангара просадить. Таторапракаш. Ласкою Господа Читані та Господа Нітінанди темряву невігластво розсіяно і утверджено істину. 96. Кришна, Кришна, Krishna према руп, нама Sangirtana, саба саба-ананда-саруп. Абсолютна істина це Ши Кришна. А любовної відданості Ши Кришні, що проявляється в чистій любові, досягають співаючи гуртом Святе Ім'я уособлену сутність усього блаженства. 97. Сонце та місяць розганяють темряву зовнішнього світу і таким чином відкривають окові зовнішні матеріальні об'єкти, як оце горщики і тарілки. 98. Однак ці двоє братів, господь Читання та Господня Тінанда, розганяють темряву на дні серця істоти і допомагають їй зустріти дві категорії Багават. Тобто Осіб або речей, пов'язаних з Богом особою. 99. Один з багават це велике писання Шимат Багватам, а другий це чистий віданий занурений у смаки відданого служіння. 100. За посередництвом цих двох Багават. Господь вливає у серце живої істоти смаки трансцендентного любовного служіння. А вже ця любов відданого завойовує Господа в серці. 101. Перше чудо це одночасність появи обох братів. А друге те, що вони освітлюють найпотаємніші глибини серця. 102. Ці сонце і місяць. Обидва дуже добрі до людства, тому задля загального щастя вони з'явилися на небокраї Бенгалії. Слаєтна древня столиця династії Сенів, що була відома за назвою Гоуда Деша, стояла там, де нині простягаються землі області Малдах. Столиця була перенесена на центральний чи дев'ятий острів на західному березі Ганги у Навадвіпі, що нині відомий як Маяпур, а за тих часів називався Гоудапур. Там з'явився на світ господ Чайтаня, а господня Тянанда прийшов туди з області Бірбум і приєднався до нього. Вони з'явилися на небокраї Гоудадеші, щоб поширювати науку свідомості Крішни і провішено. Що так само як Сонце та місяць поступово пересуваються на захід, так і рух, який вони започаткували 500 років тому з їхньої милості, прийде до західних цивілізацій. Читання Магапрабу та Нітінанда Прабу прогай... проганяють п'ять проявів невігластва зумовлених душ. Ці п'ять проявів невігластва перелічено у Магабараті Уділо Парва, 43 глава. Перше. Вважати своє тіло за самого себе. Друге шукати щастя тільки в задоволенні матеріальних чуттів, третє. Піддаватись турботам, що виникають через ототожнення себе з матеріальним, четверте. Журитися і п'яте. Гадати, що існує щось поза абсолютною істиною. Повчання Господа читання викорінюють ці п'ять родів невігластва. Хоч би що людина бачила чи зазнавала, вона повинна вважати це все просто за прояв енергії Верховного Бога особи. Все є прояв Крішни. 103. Тож, поклонімося святим стопам цих двох осіб Господа. Так можна позбутись усіх труднощів на шляху самоусвідомлення. 104. Цими двома віршами вірші 1 і 2 цієї глави я прикликав благословення Господніх осіб. А зараз, будь ласка, послухайте пильно про смисл третього вірша. 105 Я навмисно уникаю розлоги описів, тому що боюся збільшувати об'єм цієї книги. Я буду якнайстисліше. Передавати тільки суть. 106. Мітам часарам чавачогі вагміта іті. Мітам стисла ча і сарам суттєва. Ча також вача мова, хі, безпречно вагміта. Красномовство. І ті, так. Стисло викладена сутність істини. Ось красномовність. 107. Якщо людина смиренно слухатиме. Її серце звільниться від усіх вад, що їх породжує невігластво, і тоді вона здобуде глибоку любов до Крішни ось шлях до вмиротворення. 108-109 Шичатаннетанда адайтамахато, танра бакта бактинама примараса, та то, винна бінна лікиячі корія бічара, соні леджанибса басту та тосара. Якщо людина смиренно слухатиме розповідь про велич Шічатані Шрі шинітьнанди прабу, та Шрі шиядвайте прабу, а також їхніх відданих, їхнього відданого служіння, імен, слави. Та смаків трансцендентного любовного обміну з ними. Вона з'ясує сутність абсолютної істини. Тому, спираючись на логіку та розсудливість, я описав це все у читання Чертамриті 110. Шійрупаранада, Падеджараша, чайтаначаритамрітакоге Кришнадашам, Молячись при лотосових стопах, Шірупи та шийрагонати. Завжди прагнучи їхньої милості, Я, Кришнадас, розповідаю розповідаю читання черетамріту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактивиданти до шичатання Аді аділили першої глави, що описує духовних вчителів.